Ми, вчителі та учні Урзуфської загальноосвітньої школи, приймаємо естафету флешмобу «22 дні по 22 віджимання» від Бердянської школи на підтримку бійців, які приймали участь в бойових діях, з метою звернути увагу суспільства на ветеранів АТО. Упор лежачи прийняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, 20, 21, 22. Передаємо естафету Стародубовській школі.